Насалик оскаржив арешт квартири та житлового будинку. Міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик оскаржив арешт своєї квартири та житлового будинку. Про це повідомив співробітник прес-служби апеляційного суду Києва, передає Українські новини. За його словами, апеляційна скарга була подана до Печерського районного суду Києва 21 серпня. При цьому наголошується, що в апеляційний суд Києва скаргу станом на середу не надходила. У зв'язку з цим дата розгляду апеляції ще невідома. Раніше повідомлялося, що Печерський районний суд Києва заарештував квартиру площею 287-7 кв.м в Києві, житловий будинок площею 561-4 кв.м і земельну ділянку 1510 кв.м в Козині, Київська область, Ігоря Насалика за клопотанням бізнесмена, президента футбольного клубу «Карпати» Петра Демінського. За матеріалами сайту news.gr.com.